Історію можна приховувати роками, але правду неможливо змусити мовчати. Валерій Возгрін – історик, який повернув кримсько-татарському народу його справжню історію. Автор першої фундаментальної 4-томної праці «Історія кримських татар», що розповідає про багатовіковий шлях народу від доби Кримського ханства до сучасності. Пам'ятник, можна сказати, кримсько-татарському народу зробив, саме написавши такий труд. За підтримки Українського культурного фонду телеканал АТР перекладає українською мовою легендарний 4-томник Возгріна та створює документальний цикл про життя і спадщину видатного науковця. Він просто писав те, що він бачив. Спогади тих, хто знав його особисто, свідчення очевидців. Історія, яка повертає пам'ять. Валерій Возгрін. Шлях до історії кримських татар на телеканалі АТР.